Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, 16 березня 2022 року, і Україна переживає уже 21-й день війни. Ми входимо в третій тиждень цієї великої трагедії нашого народу і нашої держави. Але хочу вам передати слова надії з України. Надія, яка справді відчувається серед нашого народу, серед нашого війська. Відчувається, що Україна починає перемагати. Багато хто з експертів, аналітиків говорить про те, що війна в Україні переходить в якийсь новий момент. З одного боку, те, хто говорить про переломний момент. Українське військо не лише зупинило ворога, але починає тепер контратакувати. Ми вже починаємо звільняти свої міста, села, починаємо звільняти нашу українську землю. Але з іншого боку, говорить про дуже небезпечний момент цієї війни, тому що ворог розпочинає тактику тотальної війни. Тобто бездумно знищує наші міста і села, бомбардує все те, що можна знищити. Цієї ночі знову наш український Київ піддався атаці російських ракет. Знову вкотре палає Харків, палає Чернігів. Завдали удари навіть по до того часу мирній Одесі. Страждає український Маріуполь. Але Україна бореться. Україна вірить у свою перемогу. Нещодавно я вам розповідав історію одного нашого молодого священика із Славутича. Це є місто Чернігівської області, біля Чорнобильської зони, недалеко біля кордону з Росією, яке потрапило у повну облогу. І цей молодий священик разом із своєю вагітною дружиною вирішив лишитися там, в облозі і своїм народом. Він нещодавно мені розповідав з болем серця про те, як жінки, які годують грудьми своїх дітей, через стрес, страх втратили молоко. Через брак електроенергії навіть не можуть приготувати їжу для своїх новонароджених діточок. Але ось минулої ночі цей священник отримав від Господа Бога дар. Отець Юрій Логаза пережив народження свого синочка, його жінка, його дружина в холодному пологовому будинку, при свічках, без світла, народила козака для України. І це молоде священиче подружжя є символом нашої церкви. Церкви, яка дає надію, яка дарує життя своєму народові. Я сьогодні хочу привітати отця Юрія, який знаходиться в повному оточенні, але він є у наших молитвах. Споглядаючи на дітей України, які страждають від війни, людське серце не може стискатися від болю і жалю. Згідно даних ЮНІСЕФ, міжнародної організації, що секунди одна дитина в Україні стає біженцем. Лише згідно офіційних даних, близько 100 дітей загинуло під час бомбардувань. Ще більша кількість отримали поранення. Кров невинних дітей є на руках злочинців, які розпочали цю війну. Тому ми сьогодні хочемо молитися за дітей України, воювати за їхнє майбутнє, відстоювати мир і мирне небо саме для них. Ми вчора сприйняли з великою радістю рішення Святішого Отця посвятити непорочному серцю Марії Росію і Україну. І цей акт посвяти відбудеться 25 березня цього року одночасно у Римі і у Фатімі. Ми з великою надією віддаємо український народ, нашу державу під покров Пречистої Діви Марії. І молимося. Пресвятає Владичице, благослови дітей України, рятуй наш народ,
Звільни нас від нападу несправедливого агресора. Даруй нам мир і благословення. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!